У Смілянській школі номер 7 провели зустріч з батьками випускника, військовополоненого моряка, командира рейдового буксиру Яни Капу Олега Мельничука. Масштабна повітряна тривога не стала на заваді. Спустились в укриття. Захід відбувся у рамках проєкту «Герої серед нас». Послухати живі історії сучасності прийшли юні джури козацьких роїв, гайдамаки, кіборги та залізні вовки. Під час зустрічі Михайло Петрович та Лариса Анатоліївна поділилися цікавими моментами із життя та професійної діяльності Олега, його брата Близнюка Ігоря, який теж військовий, про полон в Лефортово і навіть про 25-го члена екіпажу, собаку Джесі, яка теж була в полоні з хлопцями. Мама дуже підтримувала сина і була присутня на всіх судових процесах. Олегу надсилали багато листів з усіх куточків світу. Їх батьки теж продемонстрували джурам. Вони розповідали про нагороди сина з трепетом та гордістю. Показали дітям і власний календар Олега, створений ним в камері. Після закінчення тривоги зустріч продовжили у шкільному музеї, де ще з 2019 того року оформлена стіна життєпису про випускника і героя-моряка Олега Мельничука. Батьки зворушені, що їхнього сина високо цінують у рідному навчальному закладі. Тож, за дорученням самого Олега, подарували його браслет, який хлопцям одягали під час їхнього приземлення на українську землю після полону. Зустріч була дуже цікавою та пізнавальною. Усі учасники заходу були дуже вдячні за цікаві історії і сподіваються зустрітися з самим Олегом особисто після перемоги, адже зараз він знаходиться на військовій службі.